Доброго вечора, шановні глядачі. Продовжуємо вечірній ефір. Наступних 30 хвилин спілкуватимемося на важливу екологічну тематику з нашими гостями, які завітали до нашої студії. Будемо з'ясовувати, власне, яким повітрям, наскільки якісним повітрям ми дихаємо в Івано-Франківську, зокрема, на Прикарпатті загалом. Тож телефонуйте, цікавтеся, задавайте запитання нашим гостям. Також поговоримо про погоду, яка чекає нас в наступні дні. Ну і сьогодні до нас завітали такі гості. Це Олексій Трилевський, куратор громадського моніторингу якості повітря Екосіті, Петро Кульба, начальник відділу управління екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, і Володимир Фригович, начальник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології. Доброго вечора, вітаю вас в нашій студії. Радий, що ви завітали до нас. Номер студії можна телефонувати, задавати запитання на ваших екранах. Тема ефіру, яким повітрям дихає обласний центр та Прикарпаття. Власне, звично думати, що біля Карпат, біля гір, туристи приїжджають, думають, що приїжджають у такий екологічно чистий регіон, наскільки це насправді так. От якщо порівнювати, і бачимо, є навіть такі апарати, які десь допомагають нам точніше визначити якість, якщо так можна говорити, повітря. Тож давайте трошки розпочнемо технічно-екологічну тематику з пана Олексія. Розкажіть, що це за такий апарат і що за допомогою нього можна визначати? Почну спочатку з того, що громадський моніторинг якості повітря Екосіті був започаткований у 2018 році завдяки грантовій програмі Urban Space 100. Urban Space 100 профінансувала розробку перших станцій громадського моніторингу. Розробники цих станцій – це наші робототехніки з міста Івано-Франківськ. Переважно у 2018 році це були школярі, зараз це є студенти коледжу електронних приладів та студенти коледжу Короля Данила. Хлопці розробили перші свої пристрої, запрограмували їх, підключили до сервера та вивели на мапу. Також вони фактично перші вивели на всесвітню карту моніторингу якості повітря Україну, тому що в Україні жодна станція онлайн-моніторингу не відправляла дані на світ, і фактично на світовій карті моніторингу якості повітря Україна була просто білим п'ятном. Значить, перша станція з'явилася саме в громадському ресторані Urban Space 100, вона була виведена на світову карту, а також на карту самого проєкту Екосіті. За цих півтора роки, з 2018 року, наш проєкт дуже успішно розвивається, тому що ми даємо можливість кожному громадянину України знати, яка якість повітря у нього за вікном. Давайте, пане Олексію, ближче до Франківщини все ж таки, яка якість, не про проєкт, а про якість саме повітря за допомогою цих пристроїв? Ну, я хочу просто сказати, що ми моніторимо якість повітря більше 15 обласних центрах України, наші станції стоять, і ми можемо порівнювати якість повітря в різних містах, проводити цей аналіз. Щодо Івано-Франківську, основний такий період забруднення повітря в місті Івано-Франківськ – це є опалювальний сезон. Тобто він зараз триває, зараз ми спостерігаємо піки забруднення повітря. З чим це пов'язано? Це пов'язано з роботою котелень, в першу чергу. Тобто, коли у нас температура понижається, відповідно, котельні працюють на повну потужність, спалюють більше палива і цим забруднюють повітря. Таким фактором концентрації забруднення в місті являються несприятливі метеорологічні умови. Тобто, це безвітряна суха погода. От зараз ми останніх два дні спостерігаємо безвітряну суху погоду, і в нас концентрації по дрібнодисперсному пилу зашкалювали в місті. В першу чергу найбільше забруднюють це котельні на твердому паливі. В місті декілька таких котелень функціонує. Звичайно, перехід на альтернативні джерела палива, відмова від газу російського – це дуже добре, але треба враховувати, що такі котельні на твердому паливі найбільше забруднюють повітря, якщо вони встановлені в житлових районах, переважно це серед п'ятиетажок дев'ятиповерхових будинків, тобто їхні труби менші за висотою, ніж самі будинки, які їх оточують. І до чого це приводить? Приводить до того, що це забруднення – фактично не виходить в верхні шари атмосфери і не видувається з міста. Тобто воно накопичується.
Про цей прилад, якщо можна, так? Чи, прилади, як він працює прилади, і що саме визначає? Так, прилади фактично створені на одній платформі. Мікроконтролер опрацьовує всі дані зі сенсорів. Також на цьому мікроконтролері є Wi-Fi шлюз, ну, іншими словами, для людей це підключення до Wi-Fi роутера. Тобто фактично всі дані, які надсилають сенсори, цей мікроконтролер опрацьовує, створює пакет і відправляє через інтернет-мережу, через Wi-Fi роутер, відправляє нам на сервер. Далі ці дані на сервері отримуються, вони там зберігаються, архівуються і в онлайн-режимі виводяться на мапу громадського моніторингу якості повітря. А також передаються всюди, ну, для цілого світу. Тобто цілий світ бачить дані, наші дані з кожного міста, в тому числі і з Івано-Франківська. Чи можемо визначити зараз, так, чи яким повітрям, наскільки якісним повітрям ми дихаємо зараз, перебуваючи в В студії якраз представлена модель домашнього такого, такої станції. Вона вимірює дрібнодисперсні частки фракціям 1 мікрометр, дуже маленька часточка, 2,5 мікрометра і 10 мікрометрів. Значить, згідно директиви 2008/50, треба моніторити фракції 2,5-10 мікрометрів. Значить, у нас зараз в студії є невелике забруднення, зараз сенсор оновиться. Це десь майже в два рази перевищення норми. Тобто 49,4 мікрограма по фракції 2,5. Забруднення саме чого, щоб ви розуміти? Так? Щоб ви розуміли, це такі дрібненькі частки розміром 2,5 мікрометра. Коли ми їх вдихаємо, наш організм не має ніяких захисних функцій проти цих часток. Вони настільки маленькі, що вони потрапляють в легені, а далі вони потрапляють в кров, розносяться по організму. Фактично наш організм, ну, не звик боротися, тому що це є частки техногенного характеру, він їх сприймає як бактерії і віруси, виділяє антитіла, і ці антитіла не справляються з цими частками, тому що, ну, це не є вірус чи бактерія. І утворюється запалення судин на самому такому мікроскопічному рівні. Від цього запального процесу утворюється якраз закупорки в судинах, а це означає, що це передчасні інфаркти, інсульти, навіть ці частки розносяться по цілому організмі і осідають в його органах. Також онкозахворювання. І яким чином вони потрапляють у середину приміщення, зокрема, от нашу студію зараз? Дивіться, останні наші дослідження, коли ми ставили однакові сенсори по замірі цих дрібнодисперсних часток, показує, що десь впродовж години, якщо у нас концентрація забруднення на вулиці, ну, переважає там 4-5 раз, то ми через годину будемо мати перевищення концентрації забруднення в приміщенні десь порядку 2,5-3 рази. Тобто ми зараз от спостерігаємо в студії оце перевищення забруднення, це якраз наслідок оцих двох безвітряних днів, що було у нас в місті Івано-Франківській, у нас перевищення на вулиці сягало, ну, там, до 5 раз по мікропилу 2,5, тому що ми конкретно говоримо по цій фракції, вона найнебезпечніша для людини. Зараз, слава Богу, на вулиці вже є вітер, значить, забруднення з міста видувається поволі. І якщо буде така вітряна погода, ми можемо вже через день отримати Івано-Франківськ без забруднення. Зрозуміло, дякуємо. Дуже цікава інформація. Переходимо до інших екологічних напрямів, так, нашої області. Зокрема, пан Петро, пан Володимир, якщо можна трошки детальніше про... Ми говорили часто раніше про сортування сміття в наших студіях, так, під час прямих ефірів, про те, що робиться, які проекти зараз реалізовуються для того, щоб десь покращити за допомогою різних напрямів. Діяльність підприємств. Багато згадуємо останніми роками, останніми часами про Буштинську ТЕЦ, так, яка, можливо, не працює на повну потужність, але все ж таки свою, так мовити, чорну пляму залишає на екологічній картині нашої області, зокрема, і не тільки, мабуть. Наразі яка ситуація і яким мешканцям яких міст слід зостерігатися і бути обережними? Я думаю, ми пару слів поговоримо якраз про ці прилади, про тобто у вас є так, у мене є питання, тому що якраз у нас сьогодні розстановка така цікава. От, управління екології, в принципі, є якраз одним з суб'єктів екологічного моніторингу довкілля. Тобто в нас працює система моніторингу довкілля в області, в нас є 15 суб'єктів моніторингу, відповідно, є постанова, хто безпосередньо участвує в моніторинзі довкілля.
І, зокрема, ми маємо сьогодні начальника Володимира Васильовича, який має сертифіковану пункт спостереження і, в принципі, довгий час працює якраз в сфері дослідження атмосферного повітря. І ця станція, вона відповідає всім вимогам державним, мається на увазі. Тому що якраз пан Олексій розказував нам про ці прилади. Я, в принципі, не запитав, чи він сертифікований, чи не сертифікований. Ви мені так коротенько, може, відповісте. Але справа вся в тому, що якраз оприлюднення, дослідження якості чи атмосферного повітря, чи водних ресурсів, немає значення яких. Це є досить відповідальна справа. Справа вся в тому, що чи Державна екологічна інспекція, чи Держпродспоживслужба, чи обласний лабораторний центр. Я говорю ті, якраз що пов'язані з атмосферним повітрям. Чи наша метрологія, вони зобов'язані користуватися і оприлюднювати інформацію від сертифікованих, признаних державою приладів, розумієте? І тим більше оприлюднювати цю інформацію. І я вже не говорю, що в межах, припустимо, області, але ж виходить інформація на рівень, всесвітній рівень, тому що ця інформація доступна практично всім. І ми от спілкувалися ще про те, що стан, екологічний стан області. Ми, в принципі, можемо бути гордими за те, що ми маємо 41% залісненої території, практично 15,7% об'єктів природно-заповідного фонду. Не кожна область може цим похизуватися, розумієте? Те, що, можливо, місто Івано-Франківськ знаходиться в зв'язку з тим, що з тої сторони заходу, де безпосередньо роза вітрів переважає, знаходиться там посіч, що це якраз горбок. І ми практично, як місто, знаходимося в такій лощині, чи як назвати те слово, в ямі, яка погано провітрюється. Ми вже неодноразово говорили, що якраз архітекторам це питання давним-давно треба було підняти через те, що є таке розуміння вентиляції населеного пункту. Тобто різні висоти будинків захвачують верхні шари швидкості вітру і вентилюють безпосередньо саме місто. Ми зараз спостерігаємо, що ці будинки є. Але от якраз я хотів би, щоб Володимир Васильович сказав, тому що ми маємо з чим порівняти. Швидше всього, у вас не сертифіковані прилади, так? Ну, я можу дати таку більш розлогу. Я даю більш розлогу відповідь. Якщо ця пріоритет висвітлювання інформації, він настільки важливий, несе для нас важливу відповідальність, ми це розуміємо, ми її висвітлюємо для людей. І це відповідає якраз всім європейським директивам, які підписала Україна і які зараз на даний момент не впроваджуються. Якщо є в області, якщо є області 15 суб'єктів чи 40 суб'єктів, які моніторять від держави якість повітря в області, чому вони не надають ці дані населенню нашої області? Чому жодна людина, яка проживає біля Бурштинської ТЕС, не розуміє, яким повітрям вона дихає? Чому? Чому ці сертифіковані пости, за які ви говорите, не надають дані населенню, не знайомлять населення з цими даними? Це перше питання. По-друге питання. На рахунок сертифікації. На даний момент жодна лабораторія України не має методики визначення дрібнодисперсного пилу по фракціях. Тобто будь-яке обладнання, навіть те, що є в Івано-Франківську, метрологів. Воно не розподіляє цей пил по фракціях. Україна тільки зараз, згідно директиви 2008/50, буде моніторити дрібнодисперсний пил по фракціях. І немає жодної методики навіть по калібровці такого обладнання, по сертифікації такого обладнання. А чим буде моніторити? Чим? Нас, будуть... Ну, що є спостережливі пункти? В Європі є така методика, значить, беруть забір проби, металічні пластини, підключені до живлення, вони на себе натягуються дрібнодисперсний пил. Іде зваження цих металічних частин до забору проби і після забору проби. На даний момент в Україні немає такого обладнання, яке би таке зробило. Україна підписала, це все буде. Будуть закупляти обладнання. Ми зараз говоримо, ви просто не володієте інформацією, яка є на даний момент. На даний момент громадський моніторинг хочуть допустити до державного моніторингу в рамках індикативних замірів. Ви так і не відповіли. Сертифіковані прилади чи не сертифіковані? А давайте от де скажете, де сертифікувати, ми сертифікуємо. Ми це питання, ми це питання вивчимо. Ми ж сказали, і вам... методики немає по сертифікації в Україні. Я думаю, що на даний час є безпосередньо і пересувні спостережливі пункти, і безпосередньо є стаціонарні пункти спостережливі.
І ці пункти, що ми маємо де зараз, Галицька, Галицька? Стаціонарна. Так, яка? Галицька? 200, яка там? Ну, там... Дрібнодисперсний пил по фракціях моніторить. Ну, по фракціях. По фракціях однозначно. Я вам скажу, хто моніторить. Це Донецька облрада. Екологічний моніторинг при Донецькій облраді. Вони моніторять по фракціях, у них сертифіковане обладнання. Я в курсі, я з ними спілкуюсь на рахунок калібровки наших пристроїв. І моніторить ще по фракціях Дніпровська облрада, це комунальне підприємство Екомоніторинг. Ми також з ними спілкуємося. Я би сказав, що добре було б, щоб Володимир Васильович на рахунок цих питань, він ціле життя якраз по питанням. Глядача, який дзвонить до нашої студії, давайте послухаємо, все ж таки трошки спробуємо детальніше. Так. Не про прилади, а про екологічну ситуацію все ж таки. Будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Мене звати Юрій Олександрович, по професії я лікар. Я би хотів задати питання Олексію Трилевському. Будь ласка. Будь ласка, говоріть, відійдіть від телевізора і... Пане Олексію, я в вашій дискусії я підтримую повністю пана Петра Кульбу. І в мене до вас кілька питань. Ну, крім сертифікації обладнання, чи акредитовані ваші лабораторії? Це технічна компетенція, чи в системі ІСО? Чи атестовані ваші спеціалісти? Дякуємо вам за запитання, пане Олексію. Будь ласка, якщо можна, коротко. Дуже коротко. Громадський моніторинг якості повітря України не потребує сертифікації, не потребує акредитації своїх працівників, тому що це є наші винаходи. Сенсори всі калібровані на заводі, і ми використовуємо виключно калібровані на заводі сенсори. Ми не втручаємося в програмне забезпечення для програмного калібрування. Які ці сенсори використовуються в Німеччині, в США, в Китаї. Вони також використовуються громадському моніторингу якості повітря цих країн. І їх визнають на державних рівнях. Дякую за запитання і не розумію, чому це така велика проблема громадський моніторинг якості повітря, коли немає альтернативи. Немає фактично державного моніторингу, який надає інформацію людям. А ми відкриті. Наші дані бачить весь світ, наші дані бачить кожен громадянин України, може зайти на карту Екосіті і побачити в реальному режимі, яке повітря біля кожної станції громадського моніторингу. Пане Петро, будь ласка, але коротко, якщо можна. Коротко, через те, що пан Олексій не стикався з питаннями, наприклад, контролю, тому що він, в принципі, не працював в державних структурах контролю, наприклад, на рахунок якості атмосферного повітря на підприємствах, які безпосередньо викидають шкідливі речовини атмосферне повітря. Значить, це є після перевірок, це є судові різні засідання, це є безпосередньо суд розглядає, чи це є ці прилади сертифіковані, чи лабораторія сертифікована. Це не просто так собі поміряв і пішов, сказав, слухай, ти порушення зробив, ти там і так далі. Ще одне питання. Значить, я сам не конструював ніякого прилада, але справився в тому, що там є в самих конструкторів є свої вимоги на рахунок потрапляння тої частки повітря безпосередньо в ті датчики, які вони мають там всередині ці прилади. І от якби я знав, що така розмова, в принципі, повернеться, ми маємо свій держстандарт, який безпосередньо може ці питання більш чітко роз'яснити. Я думаю, що треба було б запропонувати ці речі, щоб дійсно така зустріч була і така програмка була. Через те, що там якраз компетентність щодо якості того чи іншого приладу є набагато вища, ніж у мене. Тобто ви вважаєте, що слід довіряти тим приладам, які є сертифіковані певно, і державного виробництва? Це вам любий спеціаліст. Давайте будемо вже помалу з'ясовувати ситуацію. Давайте я просто одну тезу скажу. 10 секунд, пане Олексію. Так, сертифікованими приладами не було накладено жодного штрафу на підприємство-виробник, який забруднює повітря. Добре, дякую. Дякую. Пане Володимире, будь ласка, вам слово. Давайте ближче до ситуації з екологією, з підприємствами, які забруднюють, які інші фактори впливають на екологічну ситуацію на Прикарпатті. Я розумію. Так, у нас в області ми дійсно, у нас функції є, ми моніторимо повітря, як у місті, так і по всій Україні. Мається на увазі, є такі пости, які спостерігають за забрудненням атмосферного повітря. І це
і на важкі метали, і на пил. І ці лабораторії, дійсно, вони сертифіковані. Ми відбори робимо однозначно на цих постах, згідно тих наших методик. І відправляємо в лабораторію міста Львів. Там у них ціла є система спостережень, ну і аналізу на всі ці, які у нас є забруднювачі повітря. Тому я нічого проти не маю. Це дійсно щось хотілося б нове, бо все-таки як-не-як наше обладнання вимагає все-таки покращення. Зрозуміло. Ситуацію насправді не говоримо про скажу про ситуацію. Будь ласка, можна. Будь ласка. Значить, в області працює, я вже повторюся, система моніторингу довкілля, в тому числі і атмосферного повітря. І практично, практично відповідно до директив Євросоюзу, яких є 6 директив, ми практично маємо зараз постанову 827, якою буде передбачено. Я в деякій мірі погоджуюся, що онлайн якості атмосферного повітря України досі, можна сказати, немає. Ну, через те, можливо, що маючи директиви, починаючи з 2014 року, маючи угоду, ми просто-напросто танцювали. Зараз прийшла безпосередньо влада, яка хоче показати чітко виконання тих завдань, які стоять перед Україною. Догнати те, що попередні керівники нашої держави не спромоглися пропустити. Видумувати нічого не треба. Є директиви відповідні. Просто-напросто їх треба було адаптувати наше законодавство до тих директив і просто-напросто крокувати вчасно, так як угодою передбачено. Ми тут нічого не зробиш. Раз. По-друге, ми є державники, і ми не можемо собі дозволяти якісь, розумієте, ну, відхилення від тих норм, які є в державі. І завжди, чи це державна екологічна інспекція, чи це Держпродспоживслужба, чи інші контролюючі органи, вони будуть завжди користуватися тими приладами, які є. Давайте відійдемо вже від приладів, перейдемо до екологічної ситуації. Давайте відходимо. Я просто... Значить, цією постановою передбачено, щоб першим ділом обов'язково, значить, визначити самі агломерації. І якраз зараз в області створено комісії по якраз визначенню таких агломерацій. Так, ми маємо підприємства, ми маємо і Бурштинську електростанцію, ми маємо Калузьку ТЕС, ми маємо інші забруднювачі, там є Долинський ГПЗ, який входить в трійку забруднювачів, підприємства, які видобувають вуглеводні, от, і так далі, і так далі. Але суть не в тому. Суть в тому, що зараз буде визначатися ці агломерації. В ці комісії входять органи місцевого самоврядування, тому що практично зараз багато змін і по метрології. У нас змінюється роза вітрів, правильно я говорю? Значить, є окремі зміни. І зараз, припустимо, є питання до цих всіх підприємств. І якраз органи місцевого самоврядування і будуть регулювати ці речі, тому що там живуть люди, там живуть наші громадяни, і от якраз ці агломерації будуть визначені і будуть ставитися ці пункти спостереження. У нас пробіл ще є по цьому, по питанню транскордонного повітря. Тобто ми не знаємо, яка якість атмосферного повітря заходить в нас за кордону. Глядач дозвонився до нас. Доброго вечора. Будь ласка, ви в ефірі. Алло. Доброго дня. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Доброго вечора. Доброго вечора. Я би хотів задати питання Петру Кульбі. От дивіться, судячи з ваших питань, судячи з вашої розповіді, ви кажете, що раніше зараз прийшли нові люди і хочуть показати, як треба працювати. А ви ж державник, то чому ви за ті роки ні разу не сказали, що на Бурштинській станції викиди перевищують більші норми? Коли я був присутній один раз на вашій передачі тут, був в студії, і тоді ми говорили на цю тему, ось скажіть мені, на якому місці стоїть Бурштинська станція по забрудженості в нашій області? Зі слів очільника бившого Шмигаля Дениса Анатолійовича, він казав, що десь на 4-5 місці. Дякуємо.
За даними Державної статистичної служби області, по об'ємах викидів ніколи Бурштинська електростанція не могла стояти на 4-5 місці. Вона завжди стояла на першому місці через те, що по викидах вона займає 80% від об'ємів викидів загалом по області. І вона ніколи не могла бути десь на якомусь там п'ятому місці. Але суть не в тому. Ми маємо таке підприємство, і воно зараз не більше викидає шкідливих речовин, ніж викидало, припустимо, 5 років назад чи 10 років назад. Зараз на даний час Бурштинська електростанція, практично Україна є членом енергетичного співтовариства. І ми маємо цілу стратегію щодо національний план скорочення викидів терміном до 33-го року. Там практично розписано по Бурштинській електростанції, зокрема, по зменшенню діоксиду сірки на 21,5%, я вам вже цифри не буду називати, там тисячі. Наприклад, по оксиду азоту в 2 рази менше, по викидів пилу в 22 рази менше. Це практично є європейські вимоги, які прийняті відповідно до національного плану скорочення. Окремі там, можна ознайомитися любому з цим документом, і окремі, в принципі, енергоблоки мають працювати набагато менше, а деякі ті, що не підлягають і не є рентабельними в реконструкції, вони просто-напросто будуть закриті і припинять свою діяльність. Маємо ми цей об'єкт. Але... До якого року? Це розписано до 33-го року. Так. За цей час можемо не в тому суть. Суть в тому, що Україна має 223 таких агрегати, зокрема, Бурштинська електростанція має 12 енергоблоків, тобто вони входять в тих 223. Ну є стан такий атмосферного повітря в державі, але ж держава робить кроки для того, щоб можна було з цієї ситуації вийти. І є прийняті відповідні документи, які прийняті Європою. Зрозуміло, почули вас, ще один глядач дзвонить, давайте послухаємо, будь ласка. Добрий вечір, можете говорити, ви в ефірі. Добрий вечір. Я от хотів звернутися до панів чиновників. Ви вже півгодини говорите, нічого конкретного не кажете. Не про стратегії, комісії, свої ті всі папірці. Розкажіть, який стан екології зараз повітря в нашій області. Це конкретне питання нас цікавить. А не ваші ті всі комісії, стратегії. Супер. Дякуємо вам, підтримуємо двома руками глядача, який додзвонився. Пане Володимире, будь ласка, вам слово. Ну, на даний час основними джерелами забруднення атмосферного повітря у нас по місту є ВАТ «Івано-Франківськ цемент», державне підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго», ПАТ «Івано-Франківськ хлібокомбінат», локомотивний завод «Івано-Франківський», ну і, звісно, автотранспорт, який дійсно за останні ці роки дуже великі викиди CO від його. Атмосферний стан повітря, ну, порівнювати я з іншими роками, він, якщо брати на даний 19-й рік, то він зараз... Вже 20-й. Ми 20-й ще тільки почали. За 9-й. То дійсно стан нашого атмосферного повітря, як вже наголошував і пан Олексій, є такі залежності від погодних умов, є в літній період, чи травень, червень, він менше відповідає, так, температура вища. А от в період, коли зимовий період, коли нема тих атмосферних рухів, він дійсно теж деякі, але він все-таки не перевищує допустимі норми багаторічні, які у нас прописані по наших всіх документах. Тобто, якщо брати по пилу, то на 19-й рік це 0,17 міліграм на метр кубічний. Порівняно з 18-м роком, однозначно, там дещо менше було. В 17-му так само. Діоксид сірки 0,012.
Можемо говорити, що ситуація з кожним роком погіршується? Ну, не на велику міру, так, але все-таки на сьогодні телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, чисто. Можете говорити. Мене цікаво, чому на Хуткевича вулиці неможливо тепер відкрити вікно абсолютно, ні ввечері, ні зранку, дихати практично неможливо. Це принаймні я пересічна франківчанка, я замітила це, відколи почав працювати локомотиво-ремонтний завод, дихати абсолютно нема чим. Я не знаю, що люди роблять там поблизу, але на Хуткевича вулиці це просто жах. Дякую, гарне запитання. І додам ще на завершення нашого ефіру, наскільки спроможні комісії, інстанції, контролюючі органи, державні органи влади, зрештою, так, впливати на ситуацію екологічну, зважаючи на те, що ми знаємо. Так, ті підприємства, які є, звичайно, бюджетоутворюючими, але вони впливають безпосередньо на екологічну ситуацію в місті чи в області, в країні загалом. Тому що знаємо багато таких випадків, коли там екологічні комісії не опускали, так, для того, щоб подивитися ситуацію на підприємстві. Такі випадки були, щоб перевірити стан фільтрів тих, які вже, можливо, десь свого часу вичерпали свій ресурс. Наскільки на сьогоднішній день, якщо говорити відверто, так, зважаючи на приватну власність, інші власності тих чи інших підприємств, всі знаємо, про які ми говоримо, спроможні державні органи влади, інші громадські організації, які займаються, власне, цими екологічними ситуаціями, питаннями, впливати на те, щоб покращити і змінити на сьогоднішній день. Чи це справді реально, чи ми можемо говорити з вами у цих студіях 10 ефірів, але 8, як то кажуть, і нині там буде і надалі. Пане Петро, будь ласка. Так, 10 ефірів говорити не треба. Справа вся в тому, що є 6 директив, які дійсно є підписані і потребують якраз адаптації нашого законодавства українського до європейських директив, цих, що я говорю. І справа вся в тому, що дано певний період для того, щоб якраз це все законодавство було прийнято і працювало, і якраз ці агломерації, про які ми говоримо, якраз будуть ставити вимоги щодо європейських стандартів. І, в принципі, це для бізнесу буде цікаво, не тільки по атмосферному повітрі, і по водних ресурсах, зворотних водах і також, буде дано певний період для того, щоб можна було ці технології, які є зараз, можливо, в декого застарілі, можливо, перевезені з Європи, були доведені до тих нормативів Євросоюзу, які необхідно довести. І вони будуть доведені через те, хто відчуває, що він на даний час, можливо, десь його технологія вже не відповідає європейським. Можна було б вже братися для того, щоб можна було змінювати своє виробництво і прирівнювати ці викиди до якості роботи цих якраз європейських держав. А на даний час я можу коротенько сказати, на жаль, у нас немає представника обласного лабораторного центру, в них є мобільний такий, можна сказати, ну, мобільний на автомобілях, значить, моніторинг атмосферного повітря, вони їздять по автомагістралях, вони їздять по районних містах, вони там моніторять атмосферне повітря. І практично вони, як суб'єкт екологічного моніторингу, завжди нас десь повідомляють, що десь якісь були окремі, значить, перевищення, окремі перевищення атмосферного повітря в тому чи в іншому місці. І от якраз за інформацією від обласного лабораторного центру, що протягом 18-го, по-моєму, року було перевищення в районі залізнодорожної станції, було перевищення, окремо ними досліджено. Але бачите, я зараз інформацію даю ту, що вона не є практично досліджена нами, а досліджена обласним лабораторним центром. Я знаю, що ви пообіцяли, що ми все-таки ефір додатковий ще зробимо відносно такої теми. Однозначно, не один. Так, будемо робити все для того, щоб представник обласного лабораторного центру був тут і нам розказав ці всі нюанси. По дзвінку, по телефонному дзвінку, так. Я хочу дати відповідь, тому що ми знову ухиляємося від відповідей на питання, які задають люди. Дуже, ну, біля Хаткевича розташований залізничний вокзал. В зимовий період вагони поїздів опалюються вугіллям. Тобто вони стоять на нашому залізничному вокзалі і коптять на ціле місто.
Відносно того, в якому напрямку дує вітер, вітер може занести це забруднення на Хоткевича. Це такий, можна сказати, специфічний запах паленого вугілля. Ви ні з чим це не сплутаєте. Також на Хоткевича є забрудником, на який скаржаться мешканці. Це у парковій зоні є духовна семінарія чи там якийсь духовний монастир. Заклад, монастир, який також опалює твердопаленим котлом, і там всі скаржаться, що оцей весь смог від того котла твердопаленого їхнього зависає над парковою зоною, також воно може розповсюджуватися на Хаткевича. Тому там тільки це може забруднювати ваше повітря. Найбільше скаржаться на залізничний вокзал, якраз зимовий період. Тому що в Європі вже ніхто не обігріває вагони вугіллям. Ніхто. Я трошки додаю. Справа в тому, давайте що по 30 секунд. Обласною адміністрацією ставилося питання щодо електрифікації якраз нашої частини залізної дороги, мається на увазі Львів, Івано-Франківськ і далі. Але до цих пір це питання не вирішено, бо практично це є досить вагомі кошти для того, щоб можна було такі речі зробити. Але обласна адміністрація ставила такі питання. Я підтримую думку пана Олексія. Ми досліджували поїзди. Значить, є поїзди старі. Старі, в яких не встановлені будь-які фільтри. Тобто цей весь дим вугільний, він не те, що просто забруднює Івано-Франківськ. Коли поїзд рухається, через вентиляційні шахти його затягує в самі вагони. Тобто це йде шкода здоров'ю всіх пасажирів, це йде шкода здоров'ю провідникам в основну чергу, тому що вони постійно перебувають в цих поїздах. Тут ще згадати тепловози. А є поїзди, тепловози, добре, це окремо. Це він там на чолі поїзда, а вагони всі коптять вугіллям постійно. Значить, є поїзди нові, 749-й, там хороша вентиляційна система, там, скоріш за все, встановлені фільтри. Ми перевіряли повітря, порівнювали 43-й і 749-й. Значить, 749-му такого не було. Тобто, залежність не в електрифікації, залежність в якості цих вагонів. Якості вагонів, так. Електрифікація, так, це вже тепловози, не будуть дизель палити, будуть їздити фактично електрички. А самі вагони, опалення вагонів. Давайте надамо слово пану Володимиру все ж таки. Про погоду. На завершення про погоду. Про погоду. Погода – це завжди, не знаю, краян цього року – це погода дещо дивує, вона не похожа на зимову. Ми дійсно цей рік бачимо, що відхилення є від тих багаторічних спостережень, збільшується і температура, і середньо, і за той рік, і за і цих 4-5 років. І тому це для нашої області може і благо, може і краще для всіх господарських підприємств. І найближче, на завтра, ми на сьогодні, на ніч вже очікуємо дощ з мокрим снігом. З Європи на нас насувається циклончик, і це буде десь так на день, на півтора, і потім знову буде прояснення, і друга хвиля, знову будуть невеликі дощики, мокрий сніг, якихось таких надзвичайних явищ не передбачається, невелике посилення вітру при зміні погоди, атмосферні явища такі будуть. Подальшому на майбутнє, я знаю, що от до кінця місяця така буде плюсова температура. На п'ятницю, на суботу навіть буде досягати 10-11 градусів тепла. Денна температура, а нічна буде плюсова теж 0-1 градус тепла. Як прогнозувати в подальшому, це не доцільно, бо все-таки, як кажуть, уже весна почнеться у лютому. Це от за такими прогнозами по наших. Дякуємо вам за останні дані, вам, пане Петре, вам також за те, що розповіли і були активним сьогоднішні наші, слава Богу, дискусії, цікаві дискусії за допомогою глядачів. Бачимо, що є проблеми, бачимо, що зелений край Прикарпаття не все так добре, як би хотілося, так, але повітря чисте хоче. 2033 рік не за горами, будемо чекати, що все ж таки буде крок за кроком ситуація змінюватися у кращому напрямку, і дихати буде краще і легше, якіснішим повітрям, в тому числі і на Івано-Франківщині. Побачимося в наступних ефірах. До побачення. Хай щастить на добраніч.